Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Розпочали проводити підготовчі роботи на вулиці Чорновола у Тернополі, яку запланували реконструювати до кінця літа. Це ділянка від вулиці Івана Франка до Театрального майдану. Сьогодні там демонтовують стару бруківку і обрізають дерева. Детальніше про ремонт розповів секретар житлово-комунальної комісії Тернопільської міської ради Сергій Лупак. Як ми бачимо по проекту, він буде повністю відрізнятися від діючого, що є зараз на даний момент. Ну, можливо, ще будуть внесені деякі коригування. Роботи почалися, це добре буде. Тим більше ви бачите, що даний фонтан, що є, він вже другий рік в занедбаному стані. Цього року він буде повністю відновлений, повністю його зовнішній вигляд буде відрізнятися від діючого. І це так як центральна частина міста, це вона буде теж слугувати для відпочинку населення. На місці лип, які зрізають, висадять 30 червонолистих кленів. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Соколовський. За його словами, вартість проєкту – 8 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 6 мільйонів 700 тисяч – з державного бюджету, 1 мільйон 600 тисяч – із міського. Ми висаджуємо червонолисті клени, так звану червону лінію, от і вона проходить від залізничного вокзалу, іде по вулиці Чорновола, потім переходить на Сагайдачну, там вже дерева посаджені, так? Потім переходить вона до Данила Галицького пам'ятника, там буде теж посаджено цього року, і переходить в парк Шевченка. От вам червона лінія, яка, ми бачимо, вибудовується в місті Тернополі. 8,3 – це загальна вартість згідно проєктно-кошторисної документації, а з державного бюджету буде десь біля 6 мільйонів надходить на цю вулицю. Шістьох кандидатів – народні депутати. В одномандатних виборчих округах Тернопільщини Центральна виборча комісія зареєструвала вчора ввечері. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. П'ятеро кандидатів від партії «Голос» і один від партії «Громадянська позиція». На 163-му виборчому окрузі балотується Максим Черкашин, кандидат від партії «Голос», і Лариса Римар балотується від «Громадянської позиції». На 164-му виборчому окрузі – Віолета Салко, кандидат від партії «Голос». 165-й виборчий округ – Василь Мартюк, кандидат від партії «Голос». 166-й виборчий округ – Олег Вітвіцький, кандидат від партії «Голос». 167-й виборчий округ – Алла Квач, кандидат від партії «Голос». Усього ЦВК зареєструвала 17 кандидатів-мажоритарників від Тернопільщини. Двох зареєстрували 14 червня, дев'ятьох – 18 червня. Інформація про них знаходиться на нашому сайті UA Тернопіль. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. Рішення про це має прийняти Конституційний суд України. Більше про це ми розповімо о 17-й годині. Шість учасників зовнішнього незалежного оцінювання на Тернопільщині склали його на 200 балів. Про це повідомила начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. На іспиті з англійської мови таку кількість балів набрала Ангеліна Грицей, учениця Чортківської гімназії імені Маркіяна Шашкевича. Про це розповіла директор навчального закладу Наталія Великоборець. Вивчила англійську мову вона сама, без жодного репетитора. Тобто вона пробувала ходити до репетитора, але потім вона залишила це і почала вивчати мову сама. Це просто було її улюблене заняття – вивчати англійську мову. Вона багато читала оригінальних книжок, багато дивилася фільмів оригіналі. І сама, ну і, звичайно, з допомогою вчителя, який теж привив любов до цього предмету, допоміг їй здобути такий результат. Що Ангеліна неодноразово брала участь в обласних олімпіадах і успішно займала призові місця. І буквально от у цьому році, 2019 році, здобула друге місце, диплом другого ступеня в обласній олімпіаді з англійської мови. Більше про це розповімо о 17-й годині. Соціальний контейнер для одягу на вулиці Веселій у Тернополі переповнений. Чому з нього не вивозять речі для малозабезпечених громадян, з'ясовувала наша знімальна група. Це контейнер для збору вживаного одягу поблизу старого парку. Він переповнений, речі складають просто на землю. Іван Дудка, який проживає поблизу, розповів, раніше теж залишав старі речі у контейнері. Зараз він переповнений. Сьогодні ще мало, то так, я тут живу рядом.
А тут так буває, що то страшне діло. Вроді, що забрали один раз, бо було більше. Тоді було дуже багато було. Видно зараз, що трошки менше вже. Тернополянин, який не назвав свого прізвища, каже. Дуже негарно. Дуже. Низька культура – це само собою, так? А організація того всього, хто за цим стоїть, то їхня, в першу чергу, їхня проблема. А це кадри з архівного відео про облаштування двох соціальних боксів на вулиці Острозького, 32. Торік у Тернополі встановили 5 таких контейнерів за кошти міського бюджету. Сортуванням одягу займалися волонтери Міжнародного фонду добрих людей, який і координував роботу проекту переможця громадського бюджету «Контейнери для благодійності». Сьогодні керівник фонду добрих людей Ігор Костюк пояснив, чому не забирають одяг з соціального боксу поблизу старого парку. Подекуди громадяни, тернополяни не до кінця розбираються, як функціонує контейнер. Там тобто є ручка, куди закидати його. Подекуди сам був свідком того, що людина приходила, не могла розібратися, як його туди закинути, лишали пакет збоку. За день, два, три, якщо там це не прибрати, фактично маємо оцю проблемку. Ми стараємося хоча б раз в тиждень, два рази в тиждень машина об'їжджає, забирає цей одяг, але по мірі поступлення вгадати важко. Сьогодні цей контейнер просто переміщуємо на баланс, ну, на іншу організацію. Вони цим контейнером будуть користуватися громадська організація інвалідів, які знаходяться на 15 квітня. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. На проект «Контейнери для благодійності», який започаткували торік, з громадського бюджету виділили близько 100 тисяч гривень. Допомагає у вивезенні одягу із соціальних боксів Асоціація жінок України «Дія». Зараз у Тернополі є 5 контейнерів для збору вживаного одягу. 2 із них на вулиці Острозького, по одному на вулиці 15 квітня, поблизу Старого парку та на вулиці Громницького, повідомив керівник фонду добрих людей Ігор Костюк. Сьогодні впродовж доби на Тернопільщині очікують короткочасні дощі, грози та град. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня від 25 до 30 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Богдана Сарабун о 17-й годині розповість вам більше. Залишайтеся разом з нами. І наші новини також переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!